цю тему з влучанням по території Росії давайте ми трошки відкладемо, бо мені цікаво, що там з ураженим Су-57, яких, як нам повідомляє розвідка, може бути 2. Яка актуальна інформація станом на цю мить? І хотілося б більш детально і простими словами нашим глядачам пояснити, чому це так важливо враження саме цього літака. Ну, давайте почнемо з того, що це найсучасніший російський літак, і росіяни чомусь рахують його літаком 5-го покоління. Щодо такого класу тут є сумніви, тому що ми можемо казати, що літак дійсно не відповідає характеристикам літака 5-го покоління. Але тим не менш, це той літак, який може запускати і нести ракети Х-69. Це ракети збільшеної дальності, якими останнім часом ворог активно використовував по території України при масованих обстрілах. Тому, в принципі, крім того, що це літак сучасний, який планувала Росія активно вводити його в експлуатацію, але цей літак з 2010 року Росія намагається активно просувати і продавати навіть закордонним партнерам своїм, безпосередньо під час показових польотів перед індійською делегацією один з літаків після посадки займався двигун, і після цього він вщент згорів. Щоправда, росіяни після того його поновили. Дійсно, ми кажемо про те, що такі удари по стратегічно важливих об'єктах на території Російської Федерації суттєво впливають на імідж Росії. І впливає не тільки на імідж, а й впливає на спроможність, показово, що Росія не захищає свої стратегічно важливі об'єкти. Тобто ми кажемо про те, що якщо навіть вона захищає, тому що є певна інформація, що на цьому аеродрому було ще уражено додатково і систему протиповітряної оборони, там на кшталт С-300 і «Панциря». Але тим не менше, ми кажемо про те, що російські аеродроми, де знаходяться надважливі літаки, не захищені. Ми кажемо про те, що системи раннього попередження, це позагоризонтний РЛС, який Росія використовує як система раннього попередження про загрозу для Росії, теж не захищені. Тобто наші БПЛА їх нищать. Тому, в принципі, це суттєвий удар як по іміджу Російської Федерації, так і по їх спроможності. Щодо новини від Sky News, де український літак вперше з початку війни завдав прямого удару по цілі на території Росії. Також хотілося б простими словами розтлумачити. Знову ж таки, інформація ще оновлюється, що актуально станом на цю мить і наскільки це важлива подія для нас? Надважливим елементом зараз є створення певної буферної зони навколо кордонів України. Це 100-кілометрова зона, де б російського тяжкого озброєння не могло б просто існувати. Тому за рахунок таких дій з боку наших сил оборони ми можемо казати, що ми зможемо вибудувати таку лінію. Знов таки, тут слід зазначити, що удар відбувся з українського літака українською зброєю, і будь-яка зброя, яка отримана на балансі Збройних сил України, вже є українською. Тому я думаю, тут не треба робити якісь висновки, чи якої саме зброї було. Слід зазначити, що Україна зараз активно просувається в розвитку ВПК, і ми маємо вже скоро матимемо спроможність активно використовувати власні крилаті авіабомби. Ну і використовувати ще велику номенклатуру різного озброєння, яке допоможе нам суттєво вплинути на позиції ворога, які знаходяться за кордоном України. Тому що насправді, якщо ми кажемо про те, що відбувалося за кордонами України на території Російської Федерації, ворог доволі вольготно, так би мовити, себе відчував і використовував активно, наприклад, бази збереження або склади близько кордонів, щоб легше було просувати їх до лінії фронту. Тому що раніше, наприклад, ми вибивали це все, те, що було на території тимчасово окупованої України. Зараз ми можемо бити і по території Російської Федерації. Це призведе до того, що російські загарбники вимушені будуть відтягувати ці склади подалі від лінії ураження, на яку достатньо влучити Збройні Сили України. Тут слід зазначити, що якщо ми кажемо про номенклатуру озброєння, те, що нам дозволяють зараз, це ми кажемо про 80 кілометрів, але треба спілкуватися нашій дипломатії з нашими західними партнерами
щодо збільшення номенклатури для того, щоб ми могли використовувати ракети, такі як на кшталт Атакамс, які б'ють понад 300 б'ють до 300 кілометрів, і повітряні ракети на кшталт Storm Shadow, Скальп і Джасамс, які ми можемо отримати з літаками, наприклад, F-16. Тоді ми кажемо про те, що можливість Збройних сил України значно збільшиться, і ми можемо уражати стратегічні об'єкти Російської Федерації на відстані до 1000 кілометрів. Але при цьому треба не забувати продовжувати вибивати російські стратегічні об'єкти вже нашими власними розробками, це безпілотними авіаційними системами, які ми зараз нищимо більше стратегічних об'єктів на території Російської Федерації. Угу. Ви сказали про українські авіабомби. Я хочу доповнити, тому що, як сказав начальник авіації командування повітряних сил Збройних сил України, вже розробляється український модуль планування і корекції авіабомб. Наразі Україна використовує близько 100 або 300 іноземних високоточних авіабомб на місяць. Росія використовує близько 3000. І тут постає питання, якщо Росія використовує так багато цих авіабомб, і ми бачимо, що їх просування відносно незначне, немає якогось суттєвого прориву, хоча цифра в 3000 авіабомб, вона достатньо серйозна, а особливо порівнюючи те, скільки ми використовуємо. Так от, якщо ми почнемо більше використовувати своїх авіабомб, то наскільки це буде ефективно, наскільки це буде серйозно зрушувати якось лінію фронту, тому що ми бачимо, що навіть 3000 російських оцих авіабомб їм недостатньо, аби зробити якийсь прорив. Насправді Росія постійно воювала великою кількістю зброї, великою кількості там особового складу, і не факт, що це було, наприклад, якісна зброя або там якась високотехнологічна зброя. Тому насправді тут слід зазначити, що за рахунок отримання певних можливостей, які скоротять, наприклад, отримання таких засобів, як крилаті авіабомби для Сил оборони України, це допоможе вибивати важливі об'єкти на прифронтовій або прикордонній зоні з Україною. Тому що насправді є потреба вибивати ворожі позиції за рахунок ударів авіабомб, але це треба робити прицільно і точно влучаючи в потрібні цілі. Для прикладу можемо зазначити, що, наприклад, Україна активно працює і високоточно працює по стратегічних об'єктах в глибині території Російської Федерації. І це ознака того, що ми воюємо за всіми міжнародними правилами ведення бойових дій. На відміну від росіян, які використовують терористичні методи, рівняючи землею більшість українських міст і сел, які попадають під їхній шлях. Тому, знов таки, за рахунок збільшення потужності виробу таких засобів на території України, власних виробів, ми зможемо суттєво вплинути на ведення бойових дій, але це треба казати про комплексне використання, тому що, безумовно, треба прорядити завчасно сили протиповітряної оборони ворога, для того, щоб можна було більш активно працювати авіацію. Але, знов-таки, давайте повернемося до того, що, в принципі, ми бачимо активну позицію посилення України, авіаційною коаліцією. Ми бачимо вже і заяву про отримання, наприклад, подальшому отриманні літаків «Міраж-2000». Ми бачили, що Швеція передає нам літаки дальнього радіолокаційного виявлення, які теж суттєво посилюють наші спроможності. Тому, в принципі, ми можемо казати про те, що зараз головна задача стоїть вирішення стратегічних цілей, і за рахунок, наприклад, такого озброєння, такого комплексного підходу, ми зможемо, по-перше, зупинити лінію фронту, а потім казати про перерізання логістики вже на території Російської Федерації. Угу. Ви сказали тут про шведські літаки-розвідники. У мене є, відповідно, запитання щодо цього, тому що зараз трошки відійду від них. Від видання «Політіко» є новина, що до кінця року будуть готові 20 пілотів F-16, щоб повністю забезпечити пілотами всі 80 плюс F-16, які передадуть Україні, необхідно ще 1,5 року. Тут я спрямовую своє питання саме на пілотів, на їх, на те, щоб вони пройшли навчання і могли ефективно використовувати ці ресурси. Ми бачимо, що з F-16 це така довготривала історія. Наскільки довготривала історія навчання пілотів у випадку саме шведських літаків-розвідників? Наскільки це складніше, ніж F-16? І чи не буде так, що от ми побачили, там нам передають ці літаки, але насправді там ми отримаємо їх через 2 роки, тому що навчання буде 2 роки?
Стосовно навчання українських пілотів, давайте будемо відверти. У нас є велика низка інформації була і від видання «Політика», і від видання «Нью-Йорк Таймс». Я постійно кажу, що треба слухати речника повітряних сил, який точно знає інформацію, як просувається навчання наших пілотів. Тому не треба довіряти там західній пресі, які шукає якусь новину для того, щоб бути в таблоїдах або на перших місцях. Стосовно пілотів для шведських СААБів, літаків дальнього радіолокаційного виявлення командних літаків. Тут слід зазначити, що насправді ми маємо пілотів і ми маємо інженерний склад, який може обслуговувати ці літаки, тому що цей літак побудований на базі цивільного літака. Щодо офіцерів бойового управління, які безпосередньо виконують задачі по роботі з засобами, які знаходяться на літаку. Для прикладу, офіцери або українські військові, які навчалися для роботи на засобах протиповітряної оборони на кшталт Петріот або САМ-Ті, навчання зайняло близько 4 місяців. Тому, в принципі, ми можемо казати про те, що це час підготовки займе не більше 4 місяців. Але якщо я постійно кажу під час своїх ефірів, що у нас навчаються, окрім пілотів, інженерів, у нас ще навчаються офіцери бойового управління. Це офіцери, які планують і можуть планувати операції, знаючи, наприклад, там тактико-технічні характеристики літаків. Тому знов таки підготовка пілотів і офіцерів бойового управління для літаків САА буде значно коротша, ніж для пілотів, які будуть перенавчаються або на F-16, або перевчаються на «Міражі». Контингент НАТО може керувати цим літаком на нашій території? Я думаю, що безпосередньо в екіпаж буде складатися з українських офіцерів. Угу. Все, зрозумів вашу відповідь. Пане Анатолію, дякую, що ви до нас долучились, і спасибі вам за пояснення щодо цієї непростої і дійсно складної для пересічного громадянина картини військових подій. Спасибі вам. Дякую. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації, був у нас в ефірі.